Він жартує про Тома Круза у Фейсбуці, вважає гіперлуп абсурдною ідеєю, а відновлення авіаперевезень з Росією – суїцидальними думками. Він – це міністр інфраструктури Владислав Криклій, і йому 32. Найс. Якщо ви думаєте, що він занадто молодий, щоб очолювати міністерство у 32, то камон, він вже студентом був начальником відділу по роботі з цінними паперами на фондовому ринку в комерційному банку «Інтербанк». Щоправда, головою правління в той час був його батько. А взагалі Владислав Криклій має економічну освіту, працював в інвестиційно-банківській сфері, а потім у Міністерстві внутрішніх справ. Спершу був радником Авакова з IT-питань. Потім займався ліквідацією ДАІ. Очолив сервісний центр МВС та реформував мережу МРЕВ, яка була кошмарним сном водіїв зі стажем. До речі, саме ця реформа, за версією видання НВС, стала однією з найбільших перемог України у 2016 році. Цього року Криклій вперше балотувався до парламенту від партії «Слуга народу». 12-й номер у списку. І в перший же день роботи Ради склав мандат, бо був призначений міністром інфраструктури. У мережі одразу з'явилися чутки, що просував Криклія у політику Аваков. Однак сам новоспечений міністр це заперечує і каже, що скоріше цьому посприяв рух «Люди важливі», де, до речі, був і нинішній прем'єр Олексій Гончарук. Серед пріоритетів на посаді міністра Владислав Криклій називає будівництво доріг, розвиток авіаційного сполучення, реформи в «Укрзалізниці» і перетворення її в три окремих компанії, відновлення інфраструктури Донбасу і дигіталізацію транспортної галузі. Ну а гіперлуп? Залишиться гіперлупом. Краще вже взагалі телепортацію. За минулий рік Владислав Криклій задекларував більше мільйона гривень доходів. І в інтерв'ю розповідав, що його бюджет на місяць складає... Я думаю, що 50 гривень десь приблизно. Крім цього, в декларації Криклія – дві квартири та дві автівки – «Мерседес» і «Смарт». З цінних речей задекларовані два годинники, вартість яких не вказана. І у власності Криклія вони віддавна. Зараз же придбати хоча б один із них можна щонайменше за 5 тисяч доларів. Крім цього, володіє міністр і цінними паперами.